Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, за даровану можливість, яку ми маємо сьогодні в такій обстановці, як є, ми славимо нашого Господа. Ви знаєте, я і разом з вами, прослухавши цей псалом, і за цей істукан, але то не просто був істукан, це був Бог Вавилона, а за ним стояв сам диявол. І ви подумайте, що замислено було проти тих, які не преклоняться, які не преклонять свої коліна, які не падуть во время тої оркестрів, музики і во время того приказу. Що задумано було і що зробив Всевишній Бог? Тому що наш Господь жив во віки віков, слава Йому, і Він побідив, і Він має ключі ада і смерті. Наш люблячий Бог, Він задумав погубити тих, які служили йому, які положили в серцях своїх от начала пленіння, вони положили не оскверняться яствами, питієм царським, не оскверняться і не напрасно. Браття і сестри, Бог показав своє, Бог показав свою силу в них і через них, і для них. Вони не встали в стиді тоді, коли були кинуті в піч огненною, розкаленою, всім раз сильніше, а з ними Христос. Браття, дорогі серце, яка от рада для нас бути з Христом повсякденно, повсякчасно, ібо тільки в Господі наше спасіння, наша ограда і наше благословення в любві Господній. Хай Господь благословить кожне серце, що чує голос Божий. Я хочу з вами поговорити сьогодні, мати бесіду цю із 27 розділу книги «Дії святих апостолів». І почну я читати слово це із 10-го вірша. Дивіться, однажды апостол Павло призніс такі слова, які сказав: «Говоря їм, мужі, я вижу, що плавання буде з затрудненнями і з большим вредом не тільки для груза і корабля, но і для нашої житті. Но сотник более доверял кормчему и начальнику корабля, нежели словам Павла». И сего разом с вами хотів би извлекти урок, урок, голос. Чуєте, два голоса говорить. Голос апостола Павла, і ми розуміємо, що в апостолі Павлі говорив голос Божий. Это чоловік, який був апостол Ісуса Христа, і в ньому говорив Дух Божий. Чуєте, в ньому говорив Дух Божий. І він мав предвидіння, і мав откровення від Господа свише, і произніс ці слова, і сказав, що плавання буде затрудненням, і з великим трудом, і вредом, не тільки для корабля і того груза, який вони перевозили, але і для нашої житті. Браті і сестри, але ж, не сотник, сказано, що він довірявся більше кормчому. Ну, він знає море, він знає путь, він не перший раз пливе. І кормчому, і начальнику корабля. Начальник корабля, вони говорили своє, що нам от пора, треба відправлятися. І вдруг, каже, подув южний вітер. І подумали, от, получили обіцяне, желанное, получили те, що хотіли, і відправляються. Але слова апостола Павла, які він сказав, це були твердость віри в апостола Павла. І він довірявся Богу, і через це говорив, буде затруднення. Сьогоднішній світ, кого слухає, і ви знаєте, якби сьогоднішній світ, і якби сама церков, кожна душа, кожний член церкви із народа Божія, якби довірялись голосу святого Бога, яке блаженство було б, ібо воля Божа є в тому, щоб дати будущність і надіжду, і благословення в житті, і отраду в любві своєї. І всяке слово від Господа, котре ми читаємо, котре ми чуємо від Святого Духа, воно дає нам життя. О, якщо б ми держалися голосу Божого, і сказано, що овці мої
слухають голоса мого. Браті і сестри, у кожному з нас даний Дух Святий, благодать Божа. І якщо ми прислухаємося, то відкриваємо Слово Боже і читаємо, а воно для мене, а воно говорить, а воно укріпляє мою душу, а воно наповняє від Духа Святого радостю неба і утішенням святим. І ми бачимо впереді будущність нашу, що вона в руках Ісуса, і утішення приходить для серця, і зникає всяка тривога, і всякий страх уходить. Чому? А ми довіряємо корчому. Корчий нас – це Ісус Христос, слава Йому. Він не оставить свого народа ні в якому положенні. Але сьогоднішній світ, може, отчасти хтось з нас і ми, часом прислухаємося і довіряємося. Ось там вчені так говорять, ось там політики так говорять. І наповняємо себе отим всякими слухами, і тривожиться серце наше, і в страх приходить. Почому? А тому, що не голос Божий говорить, і в тих словах немає утішення, тому що не все постигнув чоловічеський разум. Браті і сестри, тому раджу всім і собі разом з вами прислухатися до голосу Божого, голосу Святого Духа, голосу Божих мужей, в яких Дух Святий живе і благодать Господня. Сьогодні багато навіть і пророчеств говорять, і є багато, і подають, і один одному передаються ті пророчества, і йдуть полеміки, йдуть толкування. Браті і сестри, я одно хотів би застерегти, будьте уважні і дуже обережні із цими откровеннями, тому що і откровення толкувати, то треба мати внутрі себе від Бога откровення, щоб говорити що-то, розпространяти що-то, те, що навіть ми не знаємо. Хоча Слово Боже і пророчество, вони дають істину і повеління від Господа, і Дух Святий говорив і буде говорити до пришествия, буде говорити, аж поки з нами буде, чуєте? І він буде возвіщати тайної, сокровенної буде відкривати. Ну, дай Господь, що нам правильно розуміти і откровення толкувати правильно, браття і сестри. І хай не всякий береться за цю справу, а є мужі, на яких Дух Святий, і вони краще всього посоветуватися, поговорити, але не висловлюватися, щоб не погрішити проти Духа Святого, проти Божої благодаті і Слова Божого. Хай Господь умудрить і дасть розуміння в цьому плані. І ось дивіться, як события розгортаються в тому, тому що, бачите, коли подув южний вітер, написано, і вони, получивши, якби желаємо, відправились, але вдруг все міняється. Вдруг все міняється, браті і сестри, і змінилось так, що подув вітер, і вони не могли удержатися вже, і віддались волнам, уже куди волни несуть, і управляти не могли. І давай уже свої вещі викидати, всякий груз викидати. І цьому я хотів би разом з вами взяти урок. Ви знаєте, на сьогоднішній час піднялись волни, великі волни піднялися і від краю до краю землі, дорогі мої брати і сестри. Але як важно то, що церков Божу провадить Христос. Це возлюблена Його, яку Він ніколи не оставить, браті і сестри. Він пролив кров святую за кожну спасенную душу і неспасенную, яка ще прийде, може, і во время цих волн. Амінь. Алілуя. І тому, як Господь нас благословить так, щоб ми, дивлячись на ті волни, які проносяться сьогодні, ми довірялись Господу і не спішили колебатися в своє умі, в своїй вірі, в своїй надіжді, але ми укріплялися Господом одно, то хотів би взяти до урока, якщо є якийсь груз в нас, невір'я, гріха, якого-то недовір'я, клевети, обговорів, наговорів, разного роду, якщо чувствуєш, що є груз внутрі,
що в душа не свободна, отам треба оцей груз. Це время остановки Божої і від Бога остановка, щоб всяка душа ізбавилась від всякого груза, неугодного Господу, противного Слову Божому, удалитись від міра, триматись благодаті слова учення Божія, щоб нам бути легкими в вірі, довірчивими, ісполненими Святого Духа, як колись співали псалом, спьорище грязь очищайте, щоб легше летіть в небеса. Це блаженний призив для нас, і Дух Святий влече і веде нас до того, що наше направлення в небесний край. І Господь свою возлюбленою ніколи не оставить. Слава Йому! І читаю, я хотів зачитати далі, із 18-го вірша і до 25-го включно. Написано так. На другий день, по причині сильного бурення, почали вибрасувати груз. І на третій день ми своїми руками побросали з корабля вещи. Но как многие дни не видно было ни солнца, ни звезд, и продолжалась немалая буря, то, наконец, исчезла всякая надежда к нашему спасению. И как долго не ели, то Павел встал посреди них, сказал: «Мужи, надлежало послушаться меня и не отходить от Крита, чем избежали бы мы сих затруднений и вреда. Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль. Ибо ангел Бога, которому принадлежу я и которому служу, явился мне в эту ночь и сказал: «Не бойся, Павел, тебе должно предстать перед кесаря, и вот Бог даровал тебе всех плывущих с тобою. Посему ободритесь, мужи, ибо я верю Богу, что будет так, как мне сказано». Аллилуйя! Братья и сестры, які слова драгоценні в цьому писанні, в цьому отривку, який я прочитав. І каже апостол Павел, що надлежало послухатися мене, і збіжали би всіх тих затруднений, і тих потір, які вони в цих груз, і вещі, пшеницю там написано, викинули із корабля, щоб облегчити. А воно нічого не допомагає. Господи Боже, сил Володика, як надлежить нам во всяке время слухатися голосу Святого Духа, чути Божу благодать і силу святої любви Божої. І він научить, написано, наставить і будущее возвестит вам. Як приятно, як нам отрадно. І в це останнє время нам чим більше треба прибігати до Бога, прибігати і бути ісполненими Святого Духа і бути водімими Духом Святим. Ібо багато вопросом востає тих, які ми затрудняємося дати відповідь. Але є Дух Святой, алілуя Йому, і Він наставить, і ми нуждаємося в тому, щоб чути голос пророчеський, амінь, голос откровені Божії, ібо тут Бога, і вони будуть укріпляти церкву Божію і назидати, алілуя, і церква буде возрастати в Духі Святом і істині. Хай благодать Божа наповнить, і Дух Святий укріпить благословення Боже. Як прекрасно, як приємно тоді, подивіться, коли в іншій ситуації, коли учні перепливали на другий берег озера, і з ними був Ісус. Ісус, написано, уснув там на кормі. Але коли піднялась буря, браті і сестри, піднялись волни, і вони почали теж боротися з цими волнами, і бачать, що їм не під силу ці волни. Ідуть, будять Ісуса: «Вставай, погибаєм!» А Він встав, запретив волнам, морю, і написано: «І зділилась велика тишина». Алілуя!
Слава нашому Господу, браті і сестри! Одна забота нам треба, браті і сестри, щоб серед нас був Христос. Амінь. Щоб в твоїй душі був Христос. Щоб в твоїй сім'ї був Христос. Амінь. І тоді вся надіжда на нього, а он обіцяв, що поможе. Алілуя! Слава йому за ту благодать і силу благословення від Господа, ібо тільки в ньому тішення, в ньому сила і покой, і надіжда наша твердая. Слава йому навіки, браті і сестри, ібо це отрада для нас. І каже, надлежало послухати мене. Але якщо не послухали, то дивіться, як прекрасно, що з ними був муж Божий. Муж Божий був, який був з Богом, і з яким Бог считався, і, може, раді його, і так написано, і Бог дарував тебе всіх пливущих з тобою. Подумати тільки, браті і сестри, як важно і от особливо, як во главі тих, во главі церков і церкви Божої, як важно то, щоб служителя були сповнені Святого Духа і віри. Алілуя! О, як ми в этом нуждаємося, Іргаудес! І подумав, хотілося б, щоб кожен з вас взивав о том і о нас моліться, даби Божий Дух почивав і на нас, даби сила Божія наповняла серця, даби дати народу пищу, яка должна питатися душе. І тому, каже, Бог дарував тебе пливущих з тобою. І подумав апостол Павел, наскільки він довіряв Богу, і каже, ібо буде так, як мені сказано. А сказано, ангел Божий сказав йому, що всіх пливущих, і тому даровано тобі, і тому каже, і волос з вас не пропаде. Дорогі брати і сестри, і це так Господь устроїв і благословив, і потому каже, ободрітесь, ібо я вірю Богу, що буде так, як мені сказано. І прочитаю із 34-го вірша, як він убіждає всіх пливущих, убіждає в тому, що вони повинувалися, послухали його і прийняли пищу. Написано, «Потому прошу вас прийняти пищу, это послужить сохранению вашей жизни, ібо вони... Ибо ни у кого из вас не пропадет волос с головы. Сказав это, он и взяв хлеб, и возблагодарив Бога пред всеми, и разломав, начал есть. Тогда все ободрились и также приняли пищу. И там написано, что всех их было 276 душ. Браття, другі сестри, яка благодать, яке благословення і спасіння, і скільки уроків для нас в цьому слові. Браття, другі і сестри, і тому одно – прийняти пищу, не кидатися в різні сторони, в різні слухи, але приймати Слово Боже, читати разом, з сім'єю читати, молитви восходити до престола благодаті Божої, і мир Божий написано, который превыше всякого ума соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. От що до чого веде нас Господь, щоб народ Божий був в мирі, в спокої, і одно тільки, щоб взивали до Господа, і Бог силен усмирити всякі волни, і він поставить свої границі і скаже, умолкни і перестань. І як сказано, каже, і скажу убійце, ето і слов пророчеський, і скажу убійце, ето народ мой, не тронь, ібо ето народ мой. Браття і сестри, всякі хвороби ходять і умножаться, тому що так возвіщає Слово Боже і Дух Святий. Всяке прийде, але народ Божий должен довіряти Господу, благодаті Божій, і перебувати в ньому, і він в нас. І нам нічого не страшно, нас проведе Христос. Одно, каже, дивлячись на все збиваючеся, восклоніть голови ваші, ібо і збавлення ваше приближається. Да благословить Господь і укріпить. Дорогі брати і сестри, не улікайтесь всякими слухами, але тримайтесь благодаті Божої,
Довіряйтесь Господу, питайтесь от Слова Божого, і Дух Божий прибуде з вами, і Господь благословить. Якби на ці дні є таке навіть предложення, коли ми не можемо так бути разом, а чого не творити молитву разом? Якби ми так, в 9 годин, всі, хто дає, де хто знаходиться, оці дні, оце 3 дні поста і молитви, ми совершали молитву на тому місці, де ми знаходимося. В 9 годині, в 12 годині і в 3 годині дня. Браття наші практикували це, і вони бачили в цьому успіх. Дорогі мої, і тому давайте взивати до Господа. Хай Господь поставить приділ і над цією країною, якою ми живемо. Хай милость Господня дасть благодать свою в явленні сили благодаті, щоб Господь був серед церкви, в церкві, щоб бачили ми і побачать окружаючі народи, що силою Божією супроводжується Божий народ. Ава, Отче, Господи, благослови і укрепи, утверди правдою Твоєю і силою Святого Духа, дабы утішався народ в надежді на Господа, дабы утішався, надіявся на Господа, не жив в страхі. Є другі, знову, такі крайності, що люди, які чують якесь пророчество, або передається, читають якесь пророчество, десь сказано там, не спішіть, дорогі брати і сестри, все життя своє устрояти тільки на пророчествах. Розсуждайте, совєтуйтесь, говоріть, тому що така красність є, ага, почув там, і все, вже отак, і тремтить, і не знає від чого. Совєтуйтесь, дзвоніть до служителів, говоріть, питайте, і хай Господь благословить всіх нас бути в мирі, в спокої, в надіжді на Господа, ібо з нами Всевишній Бог. Я сказав уже, що Він церкву свою не оставить, Він пролив за неї кров, і Він прийшов на цю землю, щоб взяти її від землі, щоб приготовити, а тоді прийде час, і Він візьме і прославиться ім'я Господнє. І хай славиться сам Господь в житті і в смерті. Ми прийдемо до молитви. І хай Господь благословить благодаттю сили Святого Духа, закінчуючися зібрання, ми прославимо нашого Спасителя Ісуса Христа, а хай Він Духом Святим наповнить, хто де нас знаходиться. Ви покладайте свої коліна перед лицем Господнім, у ніг Христа. І якщо у вас є нужда яка-то, то ви її кладіть до ніг Ісуса, і Він почує і благословить. І ми будемо молитися друг за друга, а Господь благословить всіх нас. Йому слава навіки. Амінь.